Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я покажу, як я роблю вино. Дуже простий, швидкий, швидкий такий спосіб, без пресу, без нічого, нічого не треба. Миска, відро, сито, щоб процідити його, і все, більше нічого не треба. Взагалі-то мій канал про альтернативну енергетику, це сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, саморобний тепловий насос, сонячний колектор повітряний, вітрогенератор, все це заходьте в опису під відео, там у мене все це є, посилання на плейлисти. А сьогодні іменно про вино, бо зараз у нас тиждень винограда, або може вже і два тижні вже. О, я його рву, о, ну весь процес, в чому весь процес. А все виноград, так? Я його беру, ось прямо в мисці, я так, чвак-чвак-чвак-чвак-чвак, руками-руками, прямо давлю-давлю, це виноград. А то такий синенький, дрібненький, бачите, ну, порівнянні так з моїми пальцями. Це дрібний виноград, він спеціально для вина, винний, так би мовити, і він дуже гарно давиться руками, в ньому немає того слизу. В нього сама шкурка, кісточка і оцей хвіст, і все, і сок всередині. О, слизняка там немає. Давиться він просто чудово. Оце з цієї миски буде десь, ну це відро винограду я сюди висипав. О, то десь літра три, а може й більше навіть буде соку, чистого виноградного соку. О, і отут я його подавив, подавив, подавив руками гарно. Потім ці всі хвости викинув все у відро, викинув шкурки там, все, що зміг так трохи ще руками вибрати там. Ну, що виходить, щоб по-бистрому, щоб не сидіти біля нього. Шкурки, а потім оце все сок, все зливаю сюди в відро. Ось, бачите, це вже готовий сок. Вже проціджений, ось все через ситко. Отаке, таке в мене ситочко є. О, головне, щоб кісточка не проходила. Шкурка і так не пройде, кісточка не проходить, і все чудово. О, потім я його зливаю вже ось сюди. О, бачите, це в мене є такі 20-літрові бутлі. О, і вже він вже тут буде в мене в цих бутлях бродить, грати, перегравати, превращатися в вино з виноградного соку. Винограду взагалі цей рік так багато, що ну це просто, я не знаю, там в мене стільки посуди немає, щоб його це здавити. Я його і продаю. О, до речі, хто близько живе, то можете приїжджати, 10 гривень кіло от такого винограду на вино можу продати. О, і п'ємо сок, ось сок, о, це в нас, бачите, який концентрат, концентрований, ну як концентрат, чистий, чистий, без води. У мене це, я це не розумію, як там. Люди, буває, вино в воду льють, я таким не займаюся, у мене чистий, чистий виноградний сок, о, і на вино так, і п'ю я його так, оце в холодильник поставлю таких, бутилку дві, і замість води ходжу і п'ю. Так що зараз у нас замість води йде виноградний сок. О, він дуже корисний, а ще до речі, наскільки я знаю, то виноградний сок виводить радіацію з організму. Так що, враховуючи сьогоднішні події і перспективи, ще й може дуже й доречно буде. От, ну от таким от я займаюся. Хотів вам показати свій цей процес. О, так що, нема преса, він і не потрібний. В мисці подавив руками, пожмакав, пожмакав, він чудово відділяється, віддавлюється, вихід соку в нього дуже чудовий. Ну, процідив, в бутиль залив, перчатку надіну ту хірургічну і все, то він так буде і грати. О, тут проблема не в цьому, проблема, що посуди не вистачає. Куди оце його все зливати, там така кількість винограду, вже я десь 20 відер зібрав, і я не знаю, там ще буде 120, напевно, а може й 200 відер. О, ну, літрів 100 в мене буде куди залить вина, літрів 100, а більше не знаю просто куди його лить. І що з ним робить, от, ну, тут таке, тут такі справи в мене, так що займаюся зараз виноградом. Ну, от і все, а це, що хотів сьогодні показати, такий спосіб, бо зараз, я думаю, така пора, що
багато хто займається вином, виноград, збирають якраз зараз сезон, давлять там, от, збирають, давлять, так би мовити, вчасне відео. Ну все, якщо якісь є питання, щось незрозуміло, я не знаю, ну що тут може бути незрозуміло, все начебто, весь процес технологічний зрозумілий і простий, і бистрий. О, так що, якщо щось, може, не сказав, не знаю, чи щось цікаве, то питайте в коментарях. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.